Мікрорайон Курчатова, 30-та школа. Евеліна цього року перейшла до 11-го класу. Каже, про новий спорткомплекс мріяли давно, адже ще декілька місяців тому ця територія була занедбаною. Для нас цей стадіон – це щось нове, ми дуже довго його чекали. Думаю, учебний рік буде веселий. Да, є футбол, волейбол, баскетбол, танці, все, що хочете. Тепер діти мають усі умови, аби тренуватися та ставати професійними спортсменами, запевняє дідусь учнів Василь Дудник. І футбольне, волейбольне поле, такі чудесні площадки. Я ніколи не думав, що я доживу до того, що хоч мої діти, мої внуки тепер, вже скоро правнуки, от, тут можуть і грати, бігати, радуватися, жити і так далі. Привітали та побажали успіхів у навчанні міський голова Вадим Боченко та народний депутат Вадим Новинський. Но мы хотим сделать так, чтобы город Мариуполь был комфортным для проживания, чтобы город был таким, чтобы в нем хотелось жить, работать и никуда сюда не уезжать. Я вас поздравляю с сегодняшним событием. После открытия школярі вирішили пограти у футбол. Першими вдарити по м'ячу спробували гості. Також нове футбольне поле з'явилося і в школярів у Талаківці. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».